Ну, не валились туда в воду. Ну, падай, я тебя вытягну. Это уже на другий материал. А это уйдет на народ деревянный. На народ деревянный. Это уйдет на народ деревянный. А это я вытягну. Ой. На народ деревянный. Здесь у нас президент Александр Григорьевич Лукашенко над живым народом, а я президент над деревянным народом. Ему хуже, бо мене деревянный народ вельми слухає. Де поставлю роботу, там і виконує. А Александр Григорьевича народ живий, да не сповнимий, не хочу слухати. А що зробиш? Вон шкодує і виновних, і невиновних. Отак я й живу у свою мірі, у свою тайгі. І пойду. Ой. Як живуть? Як розвалені моїх сусідів, і хутко таки розвалені будуть. Як хутко будуть таки розвалені. Розвалені з моїх будинків. А що ти зробиш? Все погниє, нікому воно не нужно. Нема робочого мужичка, і все гине, все гниє. Діти роз'їхались у всьому мірі, як ти кумарі по лісу. Очень тяжко жити і очень тяжко споминати. Ходжу по тих розвалинах, коли-когда я зайду, побачу. Но я очень плачу, що мені так тяжко приходиться. Так тяжко приходиться. Я в деревні один остався. Один остався і один тільки живу.
Пойду, ще знайду руки, поставлю, то буде працьовитий мужичок, може завтра мені поможе бураки полоти, або картошку полоти, що-небудь я його попрошу, коли я йому руки вставлю. Але правда, ще ж мені сліпий. Один, два, три, чотири, п'ять. Вроді трудовий мужичок. Вроді п'ять пальців у мене, вроді і в гетто буде п'ять пальців. Значить, трудовий мужичок, коли з п'ятьма пальцями. Моєму, я хочу сам до себе сказати, що живого чоловіка легше зробити, чим дерев'яного. Дерев'яного треба поработати ножем, а живого кроху не так. Це воно успоминання дерев'яний, а живий то добрий роботник. Що, мужичок, будеш роботи чи не будеш? Будеш, я дам роботу. Беззащитно, будеш пахати землю, господарку вести, коніка триматимеш, з жінкою їздитимеш на поле, сіятимеш ти, а жінка боронуватиме. Будеш роботи по-настоящому, мужичок. От я тебе так кормити не буду, ні-ні-ні. Ти должен працювати в мене. Мене гутею нема, нема. І ти должен, хоча ти вже сивий, але будеш працювати. От так. Я тебе, тобі роботу дам.
тут треба у селі дорогу поремонтувати. О, село, пустое село. Пустое село. О, тут жаль, що наш мужичок вже погиб. Очень жаль. О. Наші християни эти вирігують, що дорога слабая. А треба зробити добру дорожку. О. Щоб була гладка хоч чуть-чуть, а то возами, плугами розсунуть. О. Нехай чи дощі погода, а в громаді то не може сохнути. Треба розтрясти. Ой. Это что? Мокрая сильно. Должно мочил. Нет, это сухое. Я це прокосив, поставлю цих футболістів, котрі поміняли футбол на плуга, на плужка. Але що вони будуть робити, як тут ядерна бомба рядом? О, то рознесе все на світі, рядом ядерна бомба. Нехай будуть, ламайте кості над м'ячиком, а не над плугом. Може, коли вспомните свою жизнь, що неправильно поступили, но вже це трудно ворочати. Во, плужка не буде і не буде земельки. Позапрошлі годні гнізда валяються на деревах, а птиць-то у лісу нема. Коли-то я сплю, навіть не сплю, лежу і чую пісню соловінну, як вона співає той соловей мені под окном у моїй тайгі. О, у тайгі моїй співає соловей, я його пісню звучив. Саворонок, ляжу, прийду сюди, ляжу віддихнути, а жаворонок где-то в небі вечерикує, виспівує, а тепер мені плакати хочеться, як нема ніякої птиці, ні жаворонка, ні солов'я, нічого. От остався я один трутень в цій тайгі. От одні спомини народу деревляного, а вже діло
Нет, настоящего дела нет. Когда-то я строил вот так, на таких столках, Резал, тягнул, строил собі дом і людям продавав, бо жити треба було такою пилкою. Так, ну, тут ми двох тягнемо, а бувало, що один на один дуже тяжело резати було такою пилою обрустя на дом жительний, или на сараї хлібні, или на сараї скота. Дуже тяжко було робити. Як я теж народився не в хаті. І я в цих снопах народився на полі. О, може мені так Бог дав і создання, що я так доживаю і говорю людям, що я народився у полі. У снопах, коли мать жала жито, і мене мать принесла у таких одежках до хати з поля. Бо я народився в полі, не в хаті, нігде, тільки у полі народився. От як вспоминати? Тяжко, коли вспоминаю свою жизнь, сусідську жизнь. Християнський труд.
є завтра в твоїх містах для їсти. Yeah.